8 вечора на літній майданчик будинку офіцерів флоту сходяться люди на перший кінопоказ сезону 2020. Минулого року на цьому ж майданчику «Просто небо» дивився короткометражні фільми Олександр Руських. Говорить, це не лише приємний відпочинок після робочого дня, а й унікальна можливість для миколаївців ознайомитись з нетиповим кіно. В этом году будут уже хорошие фильмы, которые не показывают. Цьогоріч будуть хороші фільми, які не показують в кінотеатрах. Тут будуть транслювати ексклюзивні стрічки. Я цьому дуже радий, адже це досить класна ініціатива та крутий захід, який варто відвідувати всі. Покази «Просто небо» втілюють в життя в рамках кіноклубу «Майарт» за підтримки Агенції розвитку Миколаєва та Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Вхід на усі кінопокази вільний, але за попередньою реєстрацією та з дотриманням карантинних заходів. Ми виміряємо температуру, в нас є санітайзер, є мило, ну, в принципі, елементарні якихось засоби захисту, вони передбачені. Для відвідувачів ми зменшили кількість глядацьких місць. Якщо минулого року у нас було до 200, то зараз ми писали, що ми обмежуємо за кількістю сидячих диванів, тобто 75. Відповідно, якщо люди прийшли разом і за інструкцією це дозволяється, вони можуть сидіти разом. Сезон розпочали з французької комедії «Гаспар їде на весілля». За сюжетом, син їде на весілля до свого батька. По дорозі знайомиться з дівчиною та просить її за гроші зіграти роль його подружки. Наступні дні розвиток подій відбувається в справжньому зоопарку. Це комедія про сімейні цінності, каже Андрій Балков. Чоловік прийшов на показ зі своєю дружиною. Говорять, в захваті від стрічки та атмосфери на майданчику. Я вважаю, що це актуально, тому що я вже доволі таки давно не виходив на такі заходи, так, ми не відпочивали давно. Гарно, що люди отаким чином стараються для нашого міста якось у цій ситуації з коронавірусом. Ми відпочиваємо та насолоджуємося переглядом таких фільмів. Наступної середи будете приходити? Сподіваємось, так. Думаю, що так. Думаю, ми зареєструємося та обов'язково прийдемо. Наступну картину з назвою «Трава зеленіша» покажуть 15 липня. Це комедія про домогосподарок з американського передмістя. Цьогоріч закордонні фільми, надані компанією «Артхаус Трафік», показуватимуть щосереди у 21 до 9 вересня. Ознайомитись з анонсом кінопоказів та зареєструватись можна на сторінках Агенції розвитку Миколаєва та «MyArt» у мережі Facebook. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.